Що нам робити? Що нам робити? У мене є ідея. Це була хороша ідея. Але що нам робити? Возунь вертун, возунь вертун. Ich habe eine Idee. Gute Idee. Aber wo soll Вертун? Європа 1916 року. Близько 5 мільйонів солдатів загинуло, а кінця війни не було і видно. Що в нас по фронту? Німеччина разом з своїми союзниками здавалося, що вдало перемагала у цій війні. Вони змогли захопити частину Франції, окупувати Сербію та відбити Польщу і інші території Російської імперії. Схоже, що країни Антанти ці ще невдахи, які ніяк не можуть перемогти, подумаєте ви. І будете неправі, бо окрім Європейського фронту були й інші театри війни. Зокрема в Африці, де союзні війська легко змогли захопити колонії Німеччини, усі окрім цієї. Бо в цій колонії був ось такий чолов'яга, який відмовлявся скласти зброю і до кінця війни нав'язував ворожим військам опір, раз за разом збиваючи їхні загони. Також німці мали колонії в інших місцях. Австралія ще на початку війни змогла захопити Нову Гвінею, а Японія, яка на той час будувала свою імперію, залюбки приєднала до своїх територій німецькі землі та острови. Отже, якщо військам Антанти доводилося битися не у Європі, вони майже завжди перемагали. Фух, дякую, мій чорний брате. Тепер твої землі будуть вільними від цих німецьких загарбників. Взагалі-то я корінний мешканець Парижу. Серйозно? Давайте пограємо в гру «Знайдіть османського солдата». Так, де ж він? Ось, став крижаною брульку десь на Кавказьких горах, оскільки не розраховував на такі низькі температури, і він такий не один. Османська імперія гадала, що легко захопить кавказькі землі, але справи йшли погано, дуже погано. Тим часом Антанта спробувала захопити протоки Дарданели, висадивши свої війська в Галіполі. Але там же, в ході кривавих боїв, османи змогли здобути верх і вибити британців з півострова. Землі Османської імперії були дуже багаті на нафту. Тож, хтось сказав нафта. Війну з Туреччиною особливо цікавила Британію, яка хотіла ось цю солодесеньку нафту. Це не круто. Турецькі війська спробували захопити Суецький канал, проте успіхом такі дії не увінчалися. Паралельно з цим, за підтримки британців та Лоуренса Аравійського, араби повстали проти османського панування і почали чинити опір в Аравійському півострові. В усіх цих невдачах Османська імперія звинуватила вірмен і вчинила їх геноцид, в ході якого загинуло приблизно 1,5 мільйона невинних осіб. Але на цьому криваві події не закінчилися. На Західному фронті жодна зі сторін не мала майже ніякого просування. Прямо як і я у стосунках з жінками. Тому німецьке командування спланувало наступ на Верденський сектор. Її зосередило близько мільйона військових на вузькій ділянці фронту. Зранку німці почали бомбардування французьких позицій, які тривали майже цілий день. А ввечері перейшли у наступ на правому березі річки Мес, і так раз за разом. Протягом днів солдати проливали свою кров, намагаючись взяти фортецю за фортецею. Кількість мертвих тяжко було явити, а бої тривали майже цілий місяць, і в підсумку не принесли жодного стратегічного значення для обох сторін. В цей час на півночі британські війська розпочали власні наступальні дії на річці Сома, аби відволікти німецькі війська та послабити тиск поблизу Вердена. Під рев гармат та кривавий туман війська Антанту розпочали свій наступ. Зброю всіх мастей били з усієї сили і стогін помираючих солдат. В цьому бою було вперше застосовано танк британською стороною, справжня машина смерті, яка чавила та розстрілювала людей посеред випаленого поля. В ході битви союзним військам усе ж таки вдалося виконати поставлені задачі, але ціною багатьох життів. Панове, нам якось треба змінити хід цієї війни. Так, я гадаю, що... Фу, якого біса? Вибачте, зранку я випив склянку молока, а на обід дружина приготувала мені рибу з солоними огірками, ліпше давайте не будемо про це. Дідько, як смердить! Панове, у мене є ідея. Чому б отруїти наших ворогів газом? Фу, жарт відстій. Я знаю. 22 квітня поблизу міста Іпр німецькі війська вперше застосували отруйний газ. Солдати Кайзера відкрили понад 5000 балонів з хлором, яких вітер відніс в напрямку канадських та французьких позицій. Газ почав паралізовувати дихальні шляхи, викликаючи паніку та втечу з окопів. Це була жахлива зброя, через яку люди гинули в страшних муках.
Газова війна стала новим кошмаром Першої світової війни, через що арміям обох сторін довелося розробляти власні захисні засоби, маски, пов'язки, а пізніше вже самі протигази. Але давайте змінимо тему на більш позитивну. На Росії масовий голод. Через те, що до царської армії мобілізували купу селян, економіка імперії почала падати, а їжі на всіх не вистачало. Додайте до цього поразки на полі бою, а також масову недовіру до Миколи II. І навіть такий терпеливий народ, як російський, вже не буде таким терпеливим. Що пожрать, жінко? Як завжди, сіль разом із водою, в якій я поправила нашу білизну. Набридло все це мені, але нічого, ми потерпимо. Потерпимо, якщо нічого не зміниться, то ми потім ще трошки потерпимо, а потім як будемо терпіти, і потім потерпимо і будемо ще як терпіти. Годі терпіти. У Петрограді почалися масові страйки. Солдати відмовилися на прохання великого православного мученика, дійсно свята особа, Миколи II стріляти у простих людей, а військові українського та литовського полку так взагалі приєдналися до бунтівників, гнів яких зростав щохвилини. В ході революції повстанцям все ж таки вдалося скинути царя та утворити тимчасовий уряд, який очолив не дуже національно свідомий українець Михайло Рудзянко разом з не дуже національно свідомим грузином Миколою Чаїдзе. Але довго ця влада не втрималась і дуже скоро їх скинули комуністи. Російська імперія розпалась, а на її місці визволилися поновлені народи, яких Москва тримала у своїх кайданах довгий час. Мінус одна проблема для німецької сторони. Так, переходимо до іншої. Голод. Схоже, що від цього страждала не тільки Московія. Невеличкий контекст, що німецька, що Австро-Угорська імперія не виробляла достатньої кількості харчів, щоб прогодувати свої народи, тому двом державам часто доводилося закуповувати продовольство та селітру. Але після початку війни Британія, маючи просто приголомшливо сексуальний потужний флот, влаштувала морську блокаду і обмежила імпорт центральним державам, що розпочало велику кризу харчування. Через брак картоплі німецьким сім'ям довелося їсти корневу ріпу, яку до цього давали худобі, а діти в школі деколи навіть втрачали свідомість від голоду. І така ситуація сильно била по можливості продовжувати війну. Поки країни Антанти почувалися досить добре і хоч мали економічні проблеми, але від голоду настільки сильно не страждали. І тут варто познайомити вас з ще одним учасником цих подій. Яка країна найліпше вміє наживатися на війні? Можете не ставити на паузу, я все одно зараз скажу відповідь. І ні, це не Ізраїль, бруденькі антисеміти, а Сполучені Штати Америки, які протягом усього конфлікту поставляли провізію країнам Антанти, через що навіть стали першою економікою у світі. Також Великобританії та Франції постачали припаси і інші колонії, через що вони могли й надалі продовжувати вести цю війну. Все скінчено, ми програли. Геркайзер, ми помремо від голоду. Усі помремо від голоду. Геркайзер, ще не все втрачено. Ні, втрачено усе. Чи ти думаєш, що спасіння саме нам у двері постукає? Відкрито. Пане Кайзер, у нас з'явилася невеличка проблема з комуністами, і нам дуже не завадила ваша допомога. Я чув про вашу проблему з голодом, тож залюбки можу запропонувати вам пиріжок. Купу пиріжків на досить тривалий період часу. Гаразд, це вагома причина знову сходити до церкви. Фортуна усміхнулась німцям, бо прямо під їхнім боком опинився, як то кажуть, хлібний кошик Європи. В ході договору, який можна описати простими словами «хліб за багнети», німецьке командування погодилося допомогти військової сили Україні проти більшовиків в обмін на припаси. Також Київ надав Берліну та Відню позику у вигляді 2 мільйонів гривень, що тільки посилило їхню обороноспроможність та повернуло імперії до життя. Тепер центральні держави знову були готові до боротьби. Імперія Кайзера навіть оголосила війну Португалії, бо та мала занадто хороші стосунки з Британією. А в січні 1917 року міністр закордонних справ Німецької імперії Артур Ціммерман надіслав таємну телеграму до Мексики, яка звучала приблизно ось так. «Ола, мексиканці, чому б вам не напасти на Америку, а ми вам допоможемо. Muchas gracias, буррито, сальса, текіла. Слухай, а ти точно знаєш іспанську?» «Сі, сеньор, por favor». Гаразд. Цю телеграму перехопили британці та показали її американцям, які глибоко обурилися такою захвалістю і оголосили війну центральним державам, аби постояти за честь та демократію. А також у країн Антанти був борг в понад $2 мільярди перед американцями, і у випадку поразки вони б не змогли його погасити. Тому ковбоям довелося захищати свої грошенята у Європі. Австрія, я не думав, що США...
Ти розчарування. 30 червня до союзних країн приєдналась Греція, тим самим ускладнюючи ситуацію на Балканах. Німецька імперія розуміла, що з прибуттям свіжих американських сил на фронт просування далі стане майже неможливим. Тому вона розпочала свою останню велику атаку. Вона була там, тут і ось тут. Солдати буквально йшли в саме пекло, хвиля за хвилею, бо іншої можливості вже могло і не бути. Артилерія вистрілювала усе, що тільки могла. Ціною власної крові війська Кайзера трималися за надію все ж проривати опір Антанти, проте марно. Ці атаки хоч і мали певний успіх, але основних цілей не досягли. А з прибуттям американських військ на фронт сподівання на якісь успіхи були марними. Дякую, що приєдналися до нашого боку. Ви справжні герої. Завжди, будь ласка, це буде коштувати там ще $1 мільярд. Що? Союзні війська завдали тяжкого удару з півдня, тим самим звільнивши Сербію, та окупували частину Болгарії, яка через тиск перша капітулювала у цій війні. Слідом за нею Османська імперія та Австро-Угорщина. А в самій Німеччині вибухнула справжня революція, в ході якої кайзеру Вільгельму II довелося зректися престолу та втекти до Нідерландів. Новоутворена Німецька республіка одразу розпочала мирні переговори. І так, 11 листопада 1918 року о 5 ранку завершилась Перша світова війна. 28 червня був підписаний Версальський договір, дуже ганебний для Німеччини і для всього німецького народу. Ця війна занепастила життя мільйонів людей і назавжди змінила історію людства. Тяжко навіть уявити, яка тоді була радість серед переможених і гніт серед розбитих. Багато хто з німецького командування звинуватив у поразці євреїв та комуністів. Багато хто вважав винний увесь німецький народ, який в таку тяжку мить вдарив спину власній армії. Але що б вони не гадали, треба визнати, що німці є мудрі люди, які вчаться на своїх помилках і більше ніколи не допустять таких жахливих трагедій. Наступного разу їм все ж таки вдасться взяти Париж.